Черкащина отримає швидкі тест-системи для діагностування коронавірусу. Їх найближчими днями мають сюди доправити. Про це запевняють в обладміністрації. Також в області контролюватимуть дотримання карантину. Це робитимуть правоохоронці разом із спеціальними комісіями. Із резервного фонду обласного бюджету вже спрямували понад 1,5 мільйона гривень на закупівлю потрібних ліків і засобів убезпечення. Ми отримуємо найближчим часом тест-систему через лабораторний центр. Кожна тест-система буде розрахована на 96 аналізів, достатньо дороговартісна, але держава забезпечує такими тест-системами. Буквально сьогодні-завтра ця тест-система вже буде в Черкасах.